Є в нашій мові прекрасні звертання, добрі і щирі, чудові слова. Тими словами усяк без вагання маму найкращу свою назива. Мамо, матусенько, мамочко, ненько, матінко, усміх твій ніжний ловлю. Мамонько, ніжна, рідна моя, дорогенька, я над усе тебе в світі люблю. Я і до тата умію звертатись, хочу в словах передати тепло, щоб мій татусь міг частіше всміхатись і щоб в душі його сонце цвіло. Татку, татусеньку, таточку, тату, кращого в світі немає навкруг. Татоньку, хочу тебе я обняти, ти мій порадник, заступник і друг. Я й до бабусі з любов'ю звертаюсь, бабцю, бабусю, бабуню моя. І до бабусиних рук притуляюсь, і відчуваю в них лагідність я. Я й до діда іду по науку, діду, дідуню, навчи в світі жить. Він на голівку кладе свою руку, голос сріблястим струмочком біжить. Слово могутнє, яка в ньому сила, скажеш з любов'ю, і радість росте. Слово хороше народжує крила, ви не забудьте ніколи про те. Донечко, синку, сестрице, братусю, дружна, велика, щаслива сім'я. Таточку, мамочку, бабцю, дідусю, мій оберіг і родина моя.